Добре, там, де нас немає, сьогодні і з'ясуємо, як живеться українцям у Римі. Можливо, навіть розвіємо деякі міфи стосовно цього міста і ще раз переоцінимо життя в Україні. Сьогодні з нами на скайп-зв'язок зі столиці Італії виходить студент Папського Салезіанського університету Микола Бобровський. Доброго ранку, Миколо, раді тебе бачити і чути. Дякуємо за те, що вийшов з нами на скайп-зв'язок. Доброго ранку, Мирослава, доброго ранку, студія. Дякую за цей дзвінок, мені дуже приємно, що не забуваєте нас тут, в Італії. Отож, Микола, розкажи про те, як ти потрапив до Риму. Я так розумію, що ти туди їхав спеціально на навчання. Так, після того, як закінчив навчання в Тернопільській вищій духовній семінарії, мені випала можливість продовжити своє навчання у Римі. Я скористався цією нагодою. І після серпня 2017 року я навчаюся в Римі, в Папському Салезіанському університеті, на факультеті теологія, інститут пасторальної опіки молоді. А яка загалом відмінність між навчанням тут в Україні, так у семінарії, і навчанням в Італії, саме у Римі? Основна відмінність від навчання в Україні – те, що навчання проходить на італійській мові. Це обов'язковий аспект. А так, в основному, якість навчання в Україні в семінарії в Тернополі була приблизно така сама, тому що 85-90% всіх викладачів вони закінчували римські студії, навчались, і те, що вони отримали тут в Римі, вони потім передають студентам в Тернополі. Якість навчання приблизно однакова, тільки те, що на італійській мові, і тут більше поглиблено йде навчання в тому напрямку, який ти обираєш. Микола, ти вже зазначив про те, що такий нюанс, там навчають італійською, і одразу випливає запитання, чи важко тобі було вивчити цю мову, скільки часу ти потратив для того, аби вивчити італійську? Звісно, що варто вивчити якусь іноземну мову, до того я знав на достойному рівні англійську, але стався такий курйоз, коли почав вчити італійську мову, почав автоматично звивати англійську мову. Але я не жалію про це, тому що знання будь-якої іноземної мови є дуже корисним. Сам процес навчання мови, він був досить довго тривалий. Спочатку навчання проходило в семінарії, факультативами, після занять, треба було ще додатково вчити мову. Коли інші студенти, які не хотіли їхати до Риму, цим не займалися. А також під час навчання в семінарі у нас була можливість відвідувати Італію і тут навчатися італійською мовою від носіїв мов. Я хочу сказати, що Микола вивчив зараз дві наймилозвучніших мови світу – італійська і українська мова. А скажи, Микола, закінчиш ти навчання в семінарії в Римі, що далі? Які плани на майбутнє? Далі як Бог дасть, тобто десь мав повертатися до України, проводити своє пастирське служіння вже як священника в майбутньому на Україні, але на все Божа воля, як Бог поведе, так буде. Микола, давай трохи більше про Рим. Чим особливе для тебе це місто? Розкажи, зокрема, звідки ти зараз виходиш з нами на зв'язок? Зараз я знаходжуся в самому серці Рима, а саме на околицях Ватикану. Як бачите, позаді мене стоїть величавий собор Петра. Це основна святиня католицької церкви, звідки проводиться управління всією католицькою церквою в світі. В якій годині, о котрій годині Рим прокидається? Коли всі все... Коли у вас ранкові шоу розпочинаються? Чути, що місто вже живе своїм життям. Коли прокидається Рим? Рим не так, як Нью-Йорк, не місто, яке не спить, але прокидається воно дуже швидко. Воно прокидається по-італійськи, тобто швидко, але мляво. Всі люди одразу після зранку йдуть за стандартною чашечкою кави, і десь життя в Римі починається приблизно від 6-7 години, коли студенти вирушають на пари, люди вирушають на роботу. Мій стандартний день починається в
6.10, коли ми встаємо і йдемо на спільні молитви. Можливо, наші телеглядачі на вихідних от захочуть провести свій вікенд саме в Італії. Яка погода зараз у Римі? Тепленька? Погода у Римі цими днями дуже мінлива. Як бачите, зараз світить сонечко, досить погожа погода. Але зараз, саме зараз в Італії, в Римі є сезон дощів, тому майже кожного дня є дощ і досить довготривалий. Вчора перед записом трошки пережав, яка буде погода, чи вдасться записати саме на дворі. Але з Божою допомогою бачимо, що все досить гарно. Угу. Микола, якщо ми вже зачепили питання туристів, я влітку була в Римі, але справді мене вразила архітектура, але було занадто мало часу для того, аби побачити все. І, можливо, розкажи нашим телеглядачам топ-5 локацій від Миколи Бобровського, куди точно варто піти, на що подивитися для саме туристам. Насправді локацій в Римі дуже багато. Тут потрібно декілька днів, щоб все обходити, навіть не то, щоб все роздивитися, а просто обійти всі міста, які є цікаві в Римі. Як на мене, найцікавішими такими місцями в Римі це перш за все собор Святого Петра, візитна карточка. Наступна візитна карточка це є Колізей, фонтан Ді Треві. Славнозвісний фонтан, який кожен старається кинути монетку, щоб сюди повернутися. Потім для мене дуже красивим місцем є це Сато Персині, з якого відкривається дуже гарна панорама на Рим. І саме місце дуже, дуже красиве. Також в Римі дуже гарні самі оці площі, де збираються багато людей і дуже багато різних активностей. Моя улюблена площа в Римі це є П'яцца Навона. Угу. Класно. Микола, розкажи ще про менталітет італійців, трохи більше про те, якими якостями вони володіють. Знаємо, що це відкриті люди, імпульсивні дуже. Трохи більше про їхній менталітет. Італійці, вони дуже, дуже цікаві люди, цікавий в них менталітет. Вони завжди говорять тобі те, що вони про тебе, про тебе думають. Вони, як ти сказала, вони дуже, дуже імпульсивні. Вони навіть деколи не знаєш, якщо зі сторони подивитися і не знаєш італійською мовою, то деколи здається, що вони всі сваряться між собою. А насправді це в них такий спосіб спілкування. І для іноземців деколи незвично, особливо з таких країн, як Україна чи скандинавські країни, де люди більше з холодним темпераментом, спілкування з італійцем може видатися досить напружене. Угу, угу, навіть так. Але італійці доволі гостинні люди, і українців люблять. Актуальне питання для ранкових ведучих – це, звісно, їжа, сніданок. Розкажи більше про гастрономічні особливості італійців. Що найбільше тобі подобається в італійській кухні? Італійська кухня мені дуже подобається. Подобаються абсолютно всі страви, але як на свій смак хочу виділити таких три страви, як добра італійська лазанья, це для мене страва номер один в Італії, потім різноманітні пасти, моя улюблена паста – це паста з морепродуктами, яка завжди залежить від повара, який її готує. І вона в кожного поверхня виходить по-особливому. А також, як звичайно, це добра, смачна італійська піца. Угу. Микола, ну і на завершення, ти вже довгий час живеш у Римі. Трохи більше про їхні традиції, звичаї, про те, як вони, наприклад, відзначають свята. Я знаю, що ти маєш інформацію стосовно Хеллоуіну, який не так давно відбувався і в Україні також. Розкажи, як там відзначають свята різного роду. Італія – це як християнська країна, тут майже всі італійці себе позиціонують як християни, і
навіть в мене в університеті, коли відбуваються якісь змагання, чи то волейбол, чи баскетбол, завжди перед тим є спільна молитва. І свята, відповідно, в них переважно всі відзначаються християнські, особливо це Різдво і Великдень, Пасха. Але також можемо зустріти їх на рівні з такими християнськими святами і не дуже популярні в Україні, наприклад, таке псевдосвято, як Хеллоуін. Тут багато подій відбувається в зв'язку з цим святом і тому подібне. Для таліців свята – це насамперед зібрання в родинному полі, де вони можуть поспілкуватися в родині і поділитися своїми враженнями за рік, своїм досвідом за рік, який вони здобули. І цим самим вони поєднуються в родинне коло, і це родинне вогнище є для італійців дуже-дуже особливим, наскільки ми знаємо з фільмів і з історії, що італійці, вони є дуже прив'язані до свого родинного вогнища і до своєї родини. Так, для них важливі сімейні цінності. Ну що ж, Миколо, дякуємо тобі за те, що вийшов з нами на скайп-зв'язок. Бажаємо тобі успішно завершити навчання і не зраджувати своїм життєвим позиціям. Бажаємо тобі гарного, насиченого дня. Дякую вам за дзвінок. Всього найкращого. Микола, чекаємо тебе вже вдома. Отак, ми підготували для тебе гостинці, а ти, можливо, щось сувенірного привезеш нам з Риму. Так, ну і, звичайно, вже так, і чекаємо тебе у Тернополі, тим паче в нашій студії. Дякую, раді ще раз твої поспілкуватися. Обов'язково зайду до вас за гостинцями, вас також, відповідно, чекаю в Римі. Клас. Дякую. Окей. З мене безкоштовна екскурсія. Ти дивися, бо ми серйозні люди, ми візьмемо та й приїдемо. Обов'язково, я також буду серйозний. Як істинні українці, прощання відбувається занадто довго. Дякуємо тобі, Микола, бажаємо тобі хорошого та вдалого дня, ну і почуємося. А ми продовжуємо далі, файний ранок.